Вітаю, друзі. Наш брифінг присвячений викриттю пропаганди та брехні держави-агресора. І традиційно почнемо із заяви одного з колишніх лідерів Росії, заступника голови Ради безпеки Росії, одного з найбільших публічних українофобів Дмитра Медведєва, який в своїх соціальних мережах ставить під сумнів існування як України держави, так і міста Києва як столиці суверенної України. Фактично своїми публікаціями Медведєв підтверджує ту тезу, яка відома всьому світу, що війна ведеться на знищення України та на геноцид українського народу. Зокрема, в останніх публікаціях Медведєв ставить під сумнів місто Київ як столицю незалежної України. Що пише Медведєв в зв'язку з цим? «Хочу напомнить непреложні факти. Київ – столиця древньої Русі. Київ – крупний малоросійський город в составі Російської імперії. Київ – республіканська столиця в составі Совєтського Союзу. Київ – просто русський город, в котором всегда думали и говорили по-русски, чтобы всем было ясно, что и как надо возвращать». В зв'язку з цим, звичайно, можна порадіти з того, що, керуючи навіть такою великою державою, Медведєв не має уявлення про елементарні історичні події і, очевидно, мав погану відмітку в школі з цього предмету, оскільки та сама держава, столиці якого він називає Київ, це Київська Русь, а ніяк не Древня Русь. І розуміння цього змушує його вигадувати нові назви для того, щоб не робити відсилку саме до історичної ролі міста Києва в цій частині Європи. Так само його намагання принизити статус Києва як малоросійського города є викресленням з підручників історії інших періодів існування цього міста не в складі Російської імперії. Звичайно ж, намагання показати Київ як столицю радянської України ставить в його очах під сумнів існування України в інших кордонах, де вона не була пов'язана з Радянським Союзом. В зв'язку з цим слова Медведєва є вкотре ще одним доказом того, що війна ведеться на знищення України як незалежної держави. Йдемо далі, і так само можна спростувати слова іншого колаборанта та перебіжчика, колишнього прем'єра України Миколи Азарова, який втік після Революції Гідності і який обурений в соціальних мережах перейменуванням міста Новоград-Волинський, який тепер носить назву Звягіль. Азаров стверджує, що це ще один доказ поступової окупації України з боку Польщі. Я лише додам, що це є типова методичка Росії, яка окупацію України виправдовує аргументом про начебто повзучу окупацію з боку Польщі, що є неправдою. Так само неправдою є і твердження, що Новоград-Волинський – це історична назва, а Звягіль – назва, яка існувала лише під час Речі Посполітої. Насправді ця назва циркулює, починаючи з 13 століття, тоді як Річ Посполіта з'явилася в 16 столітті, а слова Азарова є лише черговим прикладом пропагандистської брехні. Тим часом не можна не відзначити трансформацію в російських пропагандистів тез, які вони поширили на початку війни, коли вони стверджували, що, наприклад, український президент є, цитую, маріонеткою Америки, тепер виявляється навпаки. Вони стверджують, що вже Америка є маріонеткою українського президента. Варто лише прочитати заголовки того самого проєкту «Russia Today» російського пропагандистського, спрямованого на міжнародні медіаринки. Зеленський заставляє Вашингтон приймати рішення, протирічащі інтересам США. По словам американського журналіста, адміністрація Байдена балансує між підтримкою України і недопущенням всього, що могло би спровоцирувати прямий конфлікт між Росією і Америкою. Таким чином, вже не називаючи чинного українського президента маріонеткою Америки, Росія намагається і далі принижити його статус в різні інші способи. Ніяк не може змиритися з тим, що Україна є суверенною державою, і лише український народ визначає, хто є очільником нашої держави. Але, щоправда, варто відзначити іншу трансформацію Росії, яка більше не вимагає усунення легітимного українського керівництва з посади. Зокрема, цитується речник Путіна Пісков, який стверджує, що зміна власті в Києві не є цілею спецоперації. Тоді, як на початку війни, вони стверджували абсолютно інше, і навіть закликали українських військових зняти з посад вище українське політичне керівництво. Така зміна настроїв
пояснюється лише одним – тотальними поразками Росії на полі бою та відсутності будь-яких значимих результатів в цій військовій агресії, якщо не вважати вбивство мирних громадян України. Не може Росія змиритися із тим, що трибунал в Гаазі визнав їх винними в збитті малайзійського Боїнгу. Військовий російський пропагандист Коц в своєму телеграм-каналі знову починає поширити фейкову версію про те, що начебто цей постріл фатальний для літака було здійснено з території, контрольованій українськими військовими, що є неправдою. Ну, як завжди, Росія вдається до послуг дискредитованих спікерів. На Russia Today знову дають трибуну начебто екс-офіцеру розвідки Америки, якого вони постійно запрошують в ефір, Скотта Ріттера, який свого часу був засуджений в Америці за злочини сексуального характеру і навіть відбував покарання за них, вкотре доводить. В Росії немає компетентних і людей з репутацією, які могли б казати потрібну Росії фейкову версію подій. Тому вони вдаються до послуг повністю дискредитованих персонажів. А закінчую брифінг традиційним закликом не довіряти російській пропаганді, а виключно українським медіа, українському телемарафону, українській місцевій владі, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!